На Полтавщині надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Рятувальники попереджають про зіпсування погоди і шквальний вітер з 1 по 5 липня. У зв'язку з погодними умовами на Полтавщині виникають ризики пожеж. За останньою інформацією, за минулу добу виникло вже 6. За прогнозами Укргідрометцентру, з 1 по 5 липня в Полтавській області надзвичайний рівень пожежної небезпеки 5 класу. Рятувальники нагадують, що протягом пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, розводити багаття у лісі та лісопосадках, створювати смітники та спалювати відходи, спалювати стерню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. За даними Укргідрометцентру, погодні умови будуть потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та навколишнього природнього середовища. Синоптики рекомендують зберігати підвищену уважність та обережність, слідкувати за повідомленнями про можливе подальше ускладнення погодних умов. Як повідомляє Уніан, сьогодні на Полтавщині температура підійматиметься до плюс 30 градусів. Також можливі шквали від 20 до 30 метрів на секунду.